Без болю, страху та бурмашини у Вінниці відкрилась стоматологічна клініка, де зуби лікують за новітніми технологіями за допомогою лазеру та мікроскопу. Оптична техніка, кажуть спеціалісти, дозволяє звести втручання до мінімуму, а відтак максимально зберегти зуби. Те, що ми бачимо ось своїм зором, і те, що ми бачимо під 20-кратним збільшенням, ось є екран. Ми виводимо зображення на екран позаду вас. Ось, і ви можете відчути різницю, так? Наскільки різниця ось тут і так. Тому ми можемо контролювати постановку пломби, наскільки вона гладенька, наскільки вона прилягає краще до зубчика, кількість каналів. Тобто мікроскоп – це зовсім інше бачення стоматології. Інший підхід і до пацієнтів. Тут готові безкоштовно надавати стоматологічні послуги бійцям АТО з Вінниці та району. Ідею бізнесмени презентували місцевій владі і отримали підтримку. Адже в переліку безкоштовних послуг, гарантованих державою бійцям, лікування зубів немає. Між тим потреба чимала. Проект буде працювати у співпраці бізнес і влада. Влада лише для того, щоб не було ніяких проблем там з... Був учасником АТО, не був учасником АТО. Наразі в реєстрі Департаменту соцполітики міста 3 тисячі бійців. Стати у чергу на лікування та записатися на прийом до стоматолога атовці можуть у приймальнях народного депутата Сергія Кудлаєнка. Він став ініціатором благодійної акції. Мені, по-перше, дуже приємно, що сьогодні бізнес відгукається, як і завжди, в нашому місті, на ті виклики, які сьогодні є перед людьми, яким сьогодні необхідна допомога. І цей проект, який започаткований виключно в нашому місті, тому що я, наприклад, скільки їздив, я не чув про надання таких медичних стоматологічних послуг безкоштовно для такої категорії людей. Він є єдиним, унікальним. Безкоштовно пролікувати зуби зможуть і вінничани, яким не по кишені дороговартісні послуги, за умови, якщо погодяться на проведення процедур випускниками навчальної стоматологічної клініки, щоправда, під пильним наглядом спеціалістів центру DentLife. Наприклад, можливість пацієнта поставити імплант, який коштує на сьогоднішній день 25-30 тисяч гривень абсолютно безкоштовно, вже є реальністю і вже в нас є перші такі пацієнти, які заплановані такі операції. Безкоштовно лікувати зуби бійцям АТО почнуть 4 лютого. Проект триватиме до 1 вересня. Олена Гук, Володимир Єрявенко, телеканал «Віта».